Синоптикиня з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаю. Вітаю усіх з Днем Конституції. І вас з Днем Конституції. Спекотна пора, це не до Конституції. Конституцію у нас в умовах воєнного стану змінювати не можна, тому дискусії конституційні відкладені. Але я вчора бачив прогноз від гідрометцентру про те, що на нас насувається температура в 35 градусів. Чи надовго, за вашими даними, протримається така спека? Ну, ви знаєте, спека не лише насувається, вона вже насунулася, так би мовити, адже вже в багатьох регіонах України позначки термометрів досягають 30 градусів і трохи вище. Ну, ви знаєте, в мене для усіх наших глядачів є новина. Зараз в Україні літо. І влітку зазвичай спекотно. І найспекотніший місяць – це якраз, остання частина, кінець червня, липень. І тому спека – це абсолютно нормально для цього періоду. Особливо спекотно буде ось найближчими днями, вихідними та в понеділок. Справді десь 29-33 градуси. У південній частині України місцями до плюс 35. Я хочу особливо закликати усіх власників термометрів, які за вікном скляних, якщо ви на них бачите 45 чи 47 градусів, будь ласка, не лякайтеся, це лише сонце нагріло скло вашого термометра, а треба орієнтуватися лише за офіційними вимірюваннями. Тому спека справді насувається з невеликими коливаннями. Ну, наприклад, у вівторок у західній частині та у північній буде таке невелике коливання в бік зниження, але захід далі буде вже там тримати таке трохи свіжіше повітря, а нарешті території України буде спека. Тому, якщо ось коротко, ось така найближча спекотна перспектива, яка є, підкреслюю, абсолютно нормальною для цього періоду року. А це означає, що там попередні роки так само було в цей період спекотно, бо щоразу здається, що це якийсь Армагеддон. Так, щоразу, справді, це важко, тим більше, я думаю, що зараз багато хто проявляє таку свідомість і відповідальність, і все ж менше користується кондиціонерами, тому спеку переносити справді важче, але спека в червні, в липні завжди бувала, і 35 градусів, наприклад, для півдня України чи для Сходу – це абсолютно нормальне явище, а також 30-31 і для Заходу, і для Півночі, і для Центру також. Тому, ось це така перспектива спекотна. У нас спека ця прийшла, зрозуміло, із південних широт, перенесли і південні вітри. І оскільки зараз у нас антициклональний характер погоди, тобто над Україною стаціонує антициклон, а це зона високого атмосферного тиску, тому він не дає прорватися дощам, які б хоча б трохи все ж таки остудили повітря. І відповідно, воно нагрівається ще, особливо в мегаполісах, де забагато асфальту і замало зелені. Але принагідно хочу також сказати, що ось весь цей спекотний період, який вже почався, який триває, у Карпатах випадають рясні дощі і зливи, і з шквалами, і з грозами, і навіть подекуди з градом. І вони часом захоплюють, прикарпатські області, це Львівську, Івано-Франківську, Закарпатську і Чернівецьку. І тому там ось хвіст західного атмосферного фронту весь час викликає ось таку ексклюзивну, так би мовити, погоду. Ну, а нарешті територія України у більшості областей, звичайно ж, спека вже є, як я сказала, і ще триватиме. Ну, така людська природа. Коли дощі випадають рясні, хочеться, щоб було сонечко. А коли багато сонечка, хочеться вже якоїсь прохолоди. Дякую дуже, пані Наталю, за такі детальні пояснення. Наталя Діденко, синоптикиня, була з нами на зв'язку. І пані